Благодійний танцювальний марафон стартував із виступу молодих людей Центру реабілітації «Родинний затишок». Попри власну інвалідність, ці молоді люди танцювали вальс. Софія розповідає, танцювати почала з 3 років. Свій виступ присвятила хворим дітям. Настрій і виступи. Мені сподобалося танцювати ча-ча-ча. Кілька десятків танцювальних колективів – переможці міжнародних конкурсів та фестивалів. На благодійному танцювальному марафоні «Просто небо» проводиться танцювальний флешмоб. Усе заради Центру реабілітації «Турбота», де навчаються і проходять реабілітацію пацієнти Хмельницької міської дитячої лікарні. Раз, два, раз, два, раз. Потрібно, щоб рухались бедра наші. Це основа ча-ча-ча. Два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Сотні пар виступили для того, щоб допомогти хворим дітям-пацієнтам Центру «Турбота» Хмельницької міської дитячої лікарні. У ці скриньки збирали гроші, щоб придбати обладнання для реабілітаційного центру. Щоб було покращення лікування, щоб була допомога. Як нам потрібно, як сухий басейн, як потрібні тренажери, як потрібні нам багато чого. Я буду дуже вдячний благодійному фонду, який збере ці кошти і нададуть нам допомогу нашим дітям. Вперше в Хмельницькому буде танцювальний флешмоб, і ми надіємося, що привернемо увагу людей, і хмельничани зможуть дати теж свій внесок у закупівлю цього устаткування. Ми дуже вдячні усім, хто сьогодні прийшов на цей танцювальний марафон. Ми надіємося, що це не перше і не останнє місто, яке ми відвідали з нашим фондом. Благодійний проект підтримали ВГО «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю» та президент Євроконтинентального клубу Олів'є Ведрін. Я приїхав сюди, щоб підтримати цей благодійний захід. Це дуже важливо мати відчуття солідарності із людьми з особливими потребами та фізичними вадами. Перший танцювальний марафон пройшов у Києві на підтримку хворих дітей на легеневу гіпертензію. У Хмельницькому танцювальний флешмоб відбувся на підтримку Центру медико-соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Олена Царенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.